другому читанні Верховною Радою прийнятий бюджет на 2020 рік. Миколаївські патрульні здавали кров в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! У другому читанні та одразу в цілому народні депутати ухвалили державний бюджет на наступний рік. Розгляд тривав близько години. За кошторис в цілому проголосували 280 народних депутатів. До другого розгляду бюджету внесли понад 2500 правок, представила законопроєкт міністерка фінансів Оксана Маркарова. За її словами, додали фінансування окремих галузей. Згідно з проєктом закону, який Кабмін передав до другого читання, мінімальні пенсії та заробітна плата – наступного року має збільшитись. Мінімальна зарплатня на 500 гривень до 4723 гривень, мінімальна пенсія становитиме 1672 гривні. Середній курс долара у макропрогнозі уряду – це 27 гривень за долар. ID-картку тепер можна отримати у Центрі надання адміністративних послуг. Сьогодні таку послугу розпочали надавати у ЦНАПі Центрального району. Маргариті Білецькій 14 років. Сьогодні школярка прийшла у Центр надання адміністративних послуг, щоб вперше у житті отримати паспорт. Зараз останні формальності. Дівчину фотографують і просять поставити електронний підпис. Зараз я вже спокійна, але коли робила фотографії та підписувалась, було хвилювання деяке. Я вважаю, це дуже гарна ідея, оскільки ми дуже швидко можемо отримувати ID-картку. Щоб отримати ID-картку, спочатку потрібно зареєструватись в електронній черзі на певний день і час. Після цього потрібно принести документи. Їх перелік залежить від віку, говорить начальниця відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксана Жиброва. Для того, щоб оформити ID-карту для дитини вперше 14 років, потрібно, щоб дитина надала свідоцтво про народження, паспорти обох батьків і довідку про місце реєстрації. Загальний пакет документів, який подається, він є стандартним. Це або паспорт-книжечка або ID-карта, додатково ідентифікаційний номер, а також довідка про місце реєстрації, якщо це ID-карта. Для того, щоб ми мали змогу перевірити, там ви зараз зареєстровані чи ні. Процедура, власне, отримання ID-картки триває не більше 20 хвилин. Вартість послуги різна. Сама процедура складається з того, що ми вносимо персональні дані до єдиного державного демографічного реєстру, формуємо заяву-анкету, до якої вноситься ваше відцифроване обличчя, відбитки пальців та підпис. І далі ви чекаєте, приймається рішення, виготовляється зазначений бланк, а потім, коли він приїжджає до нас, ми видаємо його за звичайною процедурою по відбитку. Адміністративна послуга є регламентованою, яка виконується протягом 20 робочих днів, та терміновою, яка виконується протягом 10 робочих днів. Вартість послуги, яка виконується протягом 20 робочих днів – 345 гривень, і вартість послуги, яка термінова – 471 гривень. Отримав ID-картку і директор Центру надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв. Говорить, процедура, як і планували, надається легко та швидко. Що ми зробили сьогодні? Ми поставили за мету реалізувати такий проєкт, як оформлення паспорту громадянина України у вигляді ID-картки. Для чого це робиться? Що робить держава, коли до неї звертається громадянин? Вона з ним знайомиться. Знайомиться вона шляхом подачі паспортного документу. Тому це логічно і зручно оформлювати в стінах нашого закладу. Зараз ми побачили, що це досить легка процедура. За словами начальниці відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксани Жибрової, таку послугу також надають у Центрі надання адміністративних послуг Корабельного району. У інших районних ЦНАПах поки видають тільки закордонні паспорти. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. «Здай кров, врятуй життя». Патрульні поліцейські долучились до акції в рамках Тижня безпеки дорожнього руху. На Миколаївську обласну станцію переливання крові прийшли 25 людей, аби добровільно здати плазму та кров. Поліцейський Юрій Кунько каже, здає плазму вперше в житті. До цього неодноразово був донором крові. «У мене рідка група крові, перша отрицательна рідка крові.
Я надію, що моя кров комусь рятує життя. В Миколаєві патрульна поліція проводить акцію, присвячену тижню безпеки дорожнього руху. Акція «Здай кров, врятуй життя». Взагалі інспектори патрульної поліції Миколаївщини декілька разів на рік здають кров. Сьогодні зголосилося близько 25 людей, але потрібно розуміти, що декілька чоловік, звичайно, відсіється по аналізам. Ну, думаємо, чоловік 20 сьогодні кров здадуть. Процедура здачі плазми триває 40 хвилин. Одночасно можуть обслуговувати до 7 людей. Перед цим вимірюють тиск, консультують, анкетують, в буфеті дають печиво з чаєм. Бажано, щоб він не вживав продукти з молока, бажано, щоб він не вживав хурму, банани. І якщо цього ми з ним, для цього ми з ним і проводимо бесіду, якщо цих він продуктів не вживав, він може вже проходити далі. Також необхідно мати про собі документи, які підтверджують особу та підтверджують реєстрацію, тобто місце, де живе донор. 10 разів здавав кров Артем Паламарчук. Плазму говорить вперше. Намагаюсь долучатись до таких акцій, якщо проходять. Також ну, там в пологовий будинок товаришам здавав, дружині здавав кров. Не в перший раз. Добре себе чуваю. В принципі, надіюсь, що я комусь сьогодні допоможу. Окрім плазми, в рамках акції поліцейські також здавали кров. В чому різниця між процедурами, розповів завідуючий відділом заготівлі крові Микола Гринюк. При здачі крові. Здаючи кров, донор втрачає 450 мл крові, яка відновлюється протягом 60 днів. А здаючи плазму, відновлення відбувається 14 днів. Вона відновлюється швидше, це рідка частина крові. Здача крові триває 7-10 хвилин, здача плазми – 40. Це відбувається апаратно. Тобто компоненти крові виокремлюють. Береться лише рідка частина – плазма. Решта – еритроцитна маса – повертається в організм. 19-річна Анастасія Чмишук охороняє правопорядок 4 місяці. Була донором ще до початку служби в патрульній поліції. Розповідає, як саме готувалась до процедури. Ну, по-перше, вечором не потрібно їсти смажене, жирне, вживати алкоголь, тютюнові вироби. Зранку потрібно з'їсти, ну, наприклад, я їла вівсяну кашу без масла на воді, трошки додавала цукру і все. Це був мій сніданок на сьогодні. Загалом протягом місяця в обласну станцію переливання крові здавати плазму приходять більше 300 людей. На кров 600-700, говорить Микола Гринюк. 45% – це донори з другою групою крові. Дефіцитною інколи буває четверта негативна, яка є рідкісною та зустрічається у 5-7% людей планети. І, звичайно ж, перша негативна. Володар цієї крові вважається універсальним донором, тобто цю кров можна лити всім. Всю відібрану кров тут перевіряють, ділять на компоненти та консервують для потреб лікарень міста та області. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась заключна виставка 4-го циклу «Нові імена Миколаївщини 2018-2019». Жанна Семененко-Руських приїхала із Первомайська. Сьогодні представляє частину колекції символи і барви Трипільського степу, а також рушники. Ось цю сорочку подоляночка жінка вишила для своєї онуки Богданки. Це чисто подільська сорочка, через те подоляночка називається, з дотриманням всіх правил, всіх технологій і всіх технік, притаманних нашому південно-східному Поділлю. Адже наш регіон відноситься до південно-східного Поділля. Нитки муліне ДМЦ, техніки тут рахункова гладь, зерновий вивід, набірування, мережка ляхівка, знову набірування, тут теж набірування, зубцювання, набірування і тут теж зазубцьований низ і краї. На стіні розміщені 8 картин Ігоря Карачевського, одна з яких недописана. Це портрет дружини Галини Карачевської. 29 вересня через хворобу Ігор Карачевський помер. Тут представлені роботи різних жанрів. Він писав
і масло, і пастелю, ну тут пастелі немає, і акварель, і графічні у нього є роботи. 28 вересня він ще малював. От, 29-го, навіть 29-го, коли вже вирішено було, що він їде в лікарню, каже, сідає ще з півдесятої до піводинадцятої. Він ще малював. Чомусь йому казалося, що треба ще трішечки. І ще пройдуся по фону, пролісирую, об'єднаю таким світло-голубеньким, висохне, і потім буде все знову. Мета виставки – познайомити глядачів з творчістю та ідеями майстрів та художників Миколаївщини, говорить організаторка виставки Валентина Кривцова. Сьогоднішня виставка увібрала в себе 250 творчих робіт, десятки майстрів, учасників четвертого виставкового циклу. Ви побачите незвичайний мікс, адже наші майстри вже на сьогодні дуже цікаво, гармонійно поєднують традиційне і сучасне мистецтво. Виставка триватиме до 1 грудня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цю годину в мене все. Більше новин розповім о 19-й годині. Залишайтесь з нами, знатимете більше. До побачення.